Ще минулого року більшість електроопор у селі Любомирка були дерев'яними. Півстолітні конструкції із такими ж повітряними лініями електропередач створювали місцевим жителям чималий дискомфорт. Про усі проблеми, як ніхто добре, знає Володимир Крейчинський, який тут, на вулиці Нафтовиків, прожив усе життя. Були перепади страшні. Були посаджені лінії, ну трошки, одні хати, більше хат посаджено на одну, допустимо, лінію, ті на другу. О. То так, як в мене, бо трансформатор тут близенько, о, то для мене хватало, ну, напруги. Вдальше, в кінець села, бракувало, це страшно. Постійні відключення та перепади напруги, коли одночасно до мережі не можна було приєднати більше одного електроприладу, для жителів Любомирки позаду. Віднедавна тут встановили нові залізобетонні електроопори, замінили старий провід на новий та ізольований, а також трансформаторну підстанцію. Коли ото йде, припустимо, вітер, то вічно було якісь, ну, недоладності. Ну, дерева, гіляки падають, а зараз дуже-дуже хорошо. Ну, все одно я взяти, я вам скажу, що просто тролейбуси можна запускати. Загалом у селі реконструювали більше 3 кілометрів повітряних ліній електропередач. Вартість робіт – 1 200 000 гривень. Буквально на початку 2017 року почалися роботи. То навіть коли відключали світло, ну, на кілька днів, по тижнях відключали, коли проводили опори, то люди настільки терпляче чекали, бо вже очікували цю нову лінію дуже довго, що навіть не було жодної скарги, жодних нарікань. Реконструкцію здійснили в рамках цьогорічної інвестиційної програми «Рівнеобленерго». Інвестиційною програмою «Рівнеобленерго» передбачена реконструкція ліній близько 95 кілометрів лінії по області на суму більше 40 мільйонів. На сьогоднішній день реконструкцію проведено 87 кілометрів лінії. Нині також тривають роботи із завершення реконструкції частини лінії електропередач в Острозькому та Рокитнівському районах. Крім того, очікується запуск після реконструкції високовольтної підстанції у Володимирецькому районі. Роман Сверида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».